Дякуємо Богові, що Він нам дарував можливість в цей вечірній час бути в його домі, розмишляти над Словом Його, слухати Його настанови. Пам'ятайте, коли Ісус Христос був в гостях у Марфи і Марії, в Лазаря, за що Він докорив Марфу? За що? Да, Марія вибрала краще, а ти, Марфа, багато про що турбуєшся, про їжу. Але знаєте, Ісус Христос теж про їжу турбувався. А й не один раз. В Його служінні, ну, так, в нього було е, духовне служіння, але він і про фізичний стан людини теж турбувався. І турбувався, щоб люди не були голодні. Пам'ятаєте? Дві історії є про 4 тисячі він нагодував, 5 тисяч нагодував людей. Він бачив, що вони голодні і треба їсти. <клес> Знаєте, коли людина голодна, то ти їй говориш, що хочеш в неї на умі, на думці, щоб лиш поїсти. А тоді вже можеш говорити, тоді воно ну, усваюється. Бо коли голодний, то думаєш, як би лиш десь щось знайти, щоб поїсти. Я на цю історію. За 24 роки ні разу не проповідував. Я це добре пам'ятаю. Це записано, як Ісус Христос нагодував 5 тисяч людей, записано в усіх Євангеліях. Ми будемо читати Євангелію від Івана і так пороздумуємо. Дійсно, 5 тисяч це дуже багато. Я одного разу був в Києві. 에, цей льодовий льодовий Дорець Спорта. Чи як він там називався? Як? Так, так. Він там поміщав 5 тисяч людей. Я туди теж на якесь мероприємство, вже давно це було. Ну, це, це дуже багато. Ну, не порівняно, звісно, э, стадіон республіканський там 100 тисяч. Але 5 тисяч це теж дуже багато людей. І нагодувати 5 тисяч. Ми б, знаєте, це все перевели десь у гроші, скільки це потрібно. І це так і зробили люди. Вони теж, коли Ісус Христос запропонував, вони одразу починають мислити в грошах, скільки це буде. 6 розділ Івана з 4 вірша. Наближалася Пасха юдейське свято. Тоді Ісус, піднявши очі, побачив, що великий натовп іде до нього і каже Пилипові, за що купимо хліба, щоб вони поїли. Він говорив, це випробовуючи його, бо сам знав, що мав робити. Він вже наперед знав, як він буде їх годувати. Відповів йому Пилип: на 200 динаріїв хліба не буде достатньо, щоб кожен хоч трошки хоч трохи одержав. Ми не раз говорили вже, що динарій це була одноденна зарплата ну, робочому. Я так взяв, робочий, ну, різноробочий зараз у нас ну, по-різному, ну десь приблизно 700 гривень в день він отримує. Ті, щоб поробити там розтор, потаскати, це я знаю. Це точно так, навіть більше платять. 700 гривень на 200 динарів. Знаєте, скільки це виходить? 140 тисяч. 140 тисяч гривень. Це прилична сума. Пилип каже, «Даже цієї суми не хватить, щоб купити нам хоч трошки хліба прогодувати цих людей. Але в Ісуса він іншими мірками. Міряє, і там не треба було скільки грошей. Каже Ісусові один з його учнів Андрій, брат Симона Петра: тут є один хлопець, який має п'ять ячмінних хлібів та дві риби. Але що це на таку кількість? Він пропонує Ісусу Той каже, на 200 динарів не хватить, 140 тисяч не хватить гривень. А цей каже, ну є там п'ять хлібів і дві рибки. Але теж якби сумнівається, ну що це таке? Це ну, взагалі це нічого. Ну, ну, Там 10 чоловік наїсться, да? чи там 20, якщо поділити. Каже, ну, серед цього всього я знайшов, що тут одного хлопця оце, що є, але це ну, ніщо. Промовив Ісус, розсадіть людей, було тут багато трави. Тож посідали люди числом тисяч зо5. Ісус узяв хліби і віддавши хвалу, подав учням, а учні ж тим, які осідали, також і рибу скільки бажали. Коли наїлися, він сказав своїм учням: Зберіть залишені куски, щоб нічого не пропало. Основний продукт для людини це є хліб, чи не так? Це хліб. Ми їмо його ну, постійно, коли сідаємо за стіл. Ну хіба там люди, деякі люди можуть самі себе обмежити, кажуть, я хліба не їм. Ну, це одиниці. В загальному ми сідаємо і їмо постійно хліб. Я бачив і сам пробував, хліб з яблуками їв, досить таки е, смачно і ситно. І раз мені навіть приводить. Довелося бачити, коли люди їли хліб з кавуном, і це теж смачно. Тобто, хліб є ну, основним продуктом у нашому раціоні. Ми, коли молимося, кажемо, дай нам хліб насушний, і коли дякуємо, дякуємо за хліб і все, що ти дав їж нам до хліба, тобто, все інше, воно якби додається до хліба но не є основним, основним хліб. Коли ми молимося, от чи наш, кажемо, хліб наш насущний, дай на сьогодні або на кожен день. Опять за хліб. Бо це важливо для нас. Одна така, ну, навіть така історія була зі мною. Поїхали ми з родичів своїм на рибалку. я думаю, ну. Кинув рюкзак два кусочки хліба, хай буде, хто його знає, як там, коли ми будемо назад їхати. І от ми ловимо ту рибу, ловимо, і він каже: ну все, давай збираємося, їдемо додому. Я кажу, та що роді, ну, ще можна половити? Я так хочу їсти. Він говорить: я так хочу їсти, то збираємося їдем". Я кажу, почекай, в мене там є трошки. От по кусочку хліба з'їли, вже якби перекусили і вже. І вже ну, легше стало. Здається, що там хліб, да? Ну, пару кусочків хліба. Ісус Христос опіклувався за цих п'ять тисяч людей. Він нагодував тими двома рибками і основним це хлібом. Основне, це хліб. І ще залишилося, і написано, що зібрали 12 кошиків того хліба, яке не доїли. П'ять тисяч і все не з'їли, навіть лишилося. Тобто Ісус Христос піклується і за наші тіла, і за хліб насушний для нас. Я думаю, що це не основне було, що Він зробив цю дію. Він підготовив людей до чогось більшого, щоб їм щось більше відкрити через цю подію, через цю, що він нагодував учнів ну, цих людей, які були з ними хлібом. Після цього Ісус Христос пішов е, від них в Капернаум, і люди спочатку не знали, куди він пішов, але потім довідалися і шукали його, знайшли, прийшли до нього, і Він каже до них: Знаєте, чого ви прийшли до мене? Не тому, що, е, що бачили чудеса від мене, а що їли хліб і наситилися. І вони прийшли до нього знову. І коли він розказував їм далі, навчав їх, він говорить: не працюйте для поживи, яка гине, але для поживи, яка залишається на вічне життя, яку дасть вам син людський, бо його призначив Бог Отець. З цієї історії, з цієї події, Яку Ісус Христос зробив з людьми, Він хоче витягнути звідси духовний зміст і донести до людей щось більше. Ми, ми читаємо в Біблії, що написано не, не тільки хлібом єдиним буде жити людина, а кожним Словом Божим, яке виходить з уст Божих. Тобто Він підготавлював їх, щоб розказати їм про Більшу поживу, кращу поживу для їхньої душі. Бо, так як ми їмо і часто їмо, для того, щоб піддержувати наш фізичний стан, так нам і потрібно споживати духовну їжу для того, щоб піддержувати наш духовний стан. І якщо ми будемо їсти раз в день, і якщо і небагато, то ми дуже швидко ослабнемо. Наш організм ослабне, і ми не будемо здатні ні на який фізичний труд. Ми їмо е, три рази в день, щоб трудитися, це ну, наше тіло потребує цього. Так само і наша душа потребує їжі духовної. Якщо ми не будемо їсти е, духовну їжу, споживати її. Ми ослабнемо. Ослабнемо, того, що духовний шлях це дуже ну, така, ну, важка праця. Це боротьба. Це не просто плисти за течією, це треба плисти проти течії. Це боротьба. І коли ми не будемо духовно крепкими, ослабнемо і будемо легкою мішенью для. Ворога душ людських. Ми не зможемо тоді нічим йому протистояти, не будемо знати, як. Тому що сам Ісус Христос сказав, коли до нього підійшов Сатана, Він каже, написано, написано, цитував слова з Біблії. Коли ми не будемо споживати духовну їжу, ми не зможемо ну, протистояти гріху, протистояти спокусам. Запитали в нього присутні. Що нам робити, або чинити Божі діла? У відповідь, Ісус їм сказав: Боже діло є те, щоб ви повірили в того, кого Він послав. Тоді сказали йому, яку ознаку ти зробиш, щоб ми побачили і повірили тобі, що ти зробиш? Ну, Дивні люди, правда? Ще шукають ознаку: П'ять тисяч нагодував це не ознака. Це щось. Для них. Так, да, як, як це кожен день. Це не ознака. Він каже, покажи нам ознаку. Ну яку ще ознаку показати п'ять хліб і дві рибки і нагодувати таку кількість це не ознака. Ну, бачите, людям завжди потрібно, щоби щось Бог показував якісь дива в житті. І знаєте, масово не проходить. Треба кожному окремо. О той хоче ознаку, той хоче ознаку. Вони говорять, наші батьки їли манну в пустелі, згідно з написаним, хліб з неба дав їм їсти. А Ісус їм відказав, знову і знову запевняю вас, не Моїсей дав вам хліб з неба, але мій отець дає вам справжній хліб з неба. Бо хлібом Божим є той, хто сходить з неба і дає світові життя. Я думаю, що вони не зрозуміли, про що тут Він говорить. Але Він говорить, підводить їх до того, що, до, ну, показати, хто Він є. Він їм вказує на себе, каже, я справжній хліб, той, який сходить з неба. І я даю поживу, справжню поживу. Світові, я даю світові життя. Оце справжня духовна пожива є Ісус Христос. Сказав їм Ісус, я хліб життя. Хто приходить до мене, не буде голодувати, і хто вірить у мене, ніколи не буде справали. Хто приходить до мене, не буде голодувати. Бо саме в Ісусі Христі є сила і джерело нашого духовного життя. Він є хліб для нашого духовного життя. Біблія вся від. Початку до кінця говорить про Ісуса Христа. І коли ми відкриваємо Слово Боже, ну, можна так сказати, споживаємо Його, ми споживаємо Ісуса Христа. Ми наповнюємося Ісусом Христом. І Ісус Христос поселяється в нас і росте там, зростає. Він наповнює нас собою і дає нам сили. Для переможного духовного життя, бо Він є єдиний і основний той, хто може дати поживу для нашої душі. Хто приходить до мене, не буде голодувати, і хто вірить в мене, ніколи не буде спрагним. Ісус Христос декілька разів у цьому розділі говорить, що Я хліб, я хліб, я хліб життя. Цей хліб дає життя, і він є саме життя, і Він дає життя. Цей, цей же хліб, який сходить із неба, аби той, хто його їсть, не помер. Як їсти цей хліб? Знаєте, ну, перше, потрібно визнати Ісуса Христа за Господа, за Спасителя, прийняти Його як Господа і Спасителя. І ми кажемо, хто кається в гріхах, приймає Ісуса Христа, приймає жертву Ісуса Христа, той не помирає, той не помре. Той буде жити вічно. Знаєте, людина, віруюча чи не віруюча, яка народилася на землі, вона буде існувати вічно. Тіло залишиться в землю піде, але. Душа перебуває вічно. Але є два шляхи: вічна погибель і вічне життя. Вічна погибель без Христа і вічне життя з Христом. Ісус Христос каже: це Я вам даю це вічне життя. Я є той хліб, який зійшов з неба. І даю вам життя вічне. Я хліб живий, який зійшов з неба, якщо хто буде їсти цей хліб, житиме вічно. Хліб, який я дав, це моє тіло, яке я віддам для життя світу. Ну, далі ще написано: Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той має вічне життя, і я його воскрешу останнього дня, хто споживає моє тіло і п'є мою кров? Той перебуває в мені і я в ньому. Хто споживає цей хліб, буде жити вічно. Він говорить про себе, про себе як про хліб. Каже, я є той хліб, і хто мене споживає. Тобто, хто живе Ісусом Христом. Якщо ми живемо Ним, якщо ми призвали Його в своє життя і живемо Його заповідями, Його постановами, що Він говорить нам, те ми виконуємо, Він є ціль нашого життя. Ми, ми стараємося поступати так, як Він поступав. Тобто живемо ним. Проживаємо якби своє життя, але ним проживаємо разом з ним. Він наповняє нас. Він каже: Я даю такій людині життя вічне. Знайте, ну, той, в той час. Люди не зрозуміли, про що говорить Ісус Христос. І деякі з них. Кажуть, ну як ми можемо їсти його тіло, пити його кров. Він говорить щось незрозуміле. І в 66 му вірші написано, від того часу багато хто з його учнів відійшов геть і вже не ходив з ним. Вони не зрозуміли, що він їм говорив про духовні речі, не про фізичні, не про те, що його зараз розіпнуть і поріжуть на куски, і вони будуть їсти це все. Не про це він говорив. Він говорив про те, що він є той хліб, хліб життя, яке Він дає людям, щоб люди мали вічне життя, віруючи в нього. Дякуємо Богові, що, знаєте, Дух Святий відкрив це нам, що ми розуміємо ці слова, що потрібно жити і споживати нашого Господа. Ісуса Христа це вірою, вірою приймати Його в своє серце і діяти в нашому житті згідно Його вчення. Тому, хай Господь благословить нас, щоби з самого ранку, до пізньої вечора, поки не, ми не лягли спати, ми наповнювалися Ісусом Христом цим живим хлібом, щоб кожен день ми могли. На, наше, наш духовний чоловік він був крепкий і сильний, тому що ми напиталися Ісусом Христом. І за це хай йому буде слава. Амінь.